На відміну від дніпропетровців, у господарів проблем зі складом не було. Тож наставник мав задіяв у грі всіх 12 гравців. Відразу шестеро баскетболістів нашої команди набрали двозначну кількість очок, а найрезультативнішим із них став Павло Цьопич, в активі якого 19 пунктів. Особливо черкащани познущалися над суперником у четвертій чверті, яку виграли 26-8. Загальний же підсумок матчу – 87-52 на користь мав. Ми методично четверть за четвертю добивалися полученого результату. Ми мали преимущество, в першу чергу, в составі у нас 11 игроков у нас і молодой 12-й, який виходить Антон Біловус. Тому шаг за шагом, просто четверть за четвертю ми добивалися результату. Легко для господарів склався й другий матч туру. Цього разу вони набрали вдвічі більше очок, ніж суперники – 80-41. Деякі проблеми черкащани мали лише в стартовому періоді. Надалі ж на майданчику була лише одна команда. Підопічний Володимира Холопова з кожною хвилиною нарощували свою перевагу, до того ж надійно зігравши в захисті. Найрезультативніший гравець мавп Ілля Коротков записав до свого активу 18 очок та 5 підбирань. Цікаво, що цього дня черкащани повторили свій цьогорічний рекорд, дозволивши супернику, як і в матчі зі спортліцеєм, набрати лише 41 очко. На сьогоднішній день у нас немає офіційного письма від руководства Суперліги, що ми допущені для участі в Суперлігі. Тому поки ми не там, нам нічого думати ні о легіонерах, нам нічого думати там у наступному сезоні, поки потрібно жити сьогоднішнім днем. Останній поєдинок чемпіонату черкаські УМАПи зіграють у суботу 21 травня з харківським «Авантажем Політехніком». Сам матч розпочнеться в Палаці спорту «Будівельник» о 13:30, а відразу після його завершення відбудеться урочисте нагородження переможців вищої ліги. Олег Кукса, Віка, новини.